п'яніє від весни і від буяння трав. Я простір білий і ясний, як губка, увібрав, і в жилах кров моя дзвенить, як любо жить, як любо жить. І сонце котиться здаля тарілкою увесь, і ним вагітніє земля, щоб зацвісти колись, щоб спалахнути у саду черемховим вогнем. І я по вулиці йду хорошим днем, весняним днем. Тепер ти, сонечко моя, і небо хилиться до поля, спить на руках садів село, мені тебе вділила доля, і крила рук, і губ тепло, і легіт шум беріз колише, і колоски шумлять у сні. Рахіє серце, серце пише для тебе ласкою пісні. Every
весняний капіш, що солодко дзвенить та ламле вікна люду, як блискавка нічна зі скроні небозводу, як листя й сніговиць морозяних крутіш, так стану я колись перед обличчям Бога відзвітуватися за убогий трудодень, вписати два рядки до свого некрологу. Я дякуватиму за декілька пісень, що написав Білаш з його благословень, де вся моя печаль і ніжність і тривога.
дерева колись біля школи забили в ріднім селі. Хто сосну обрав, хто тополю, я клен, три клени малі. Тоді, як тужаве коріння землею притрушував я, тримала в руках поговіння учителька перша моя. Давно вже став я дорослим, й пагіння у небо вросло, запрошує зелено в гості, коли повертають село, зовуть до знайомого двору, у гомін дитинства вони, як рідні зі мною говорять, як вчителька перша колись. You see?